Chernobyl is on fire, and every atom of uranium is like a bullet. Кожен художній твір, він створює свою реальність. Це найкраще найближення до реальності, яке існує в художньому кінематографі, але воно ну зовсім далеке до реальності, як я її знаю. You will need to move quickly and you will need to move carefully. На Чорнобиль натягують концепції, і вони роблять Чорнобиль не таким цікавим. Тому що я вам скажу просто, як учасник і очевидець цих подій, реальність набагато цікавіша, набагато емоційніша і набагато фантастичніша, ніж будь-які уяви. The pain is unimaginable. In 3 days to 3 weeks, you're dead. Я думаю, реального, конечно, здесь немного, но сам дух, что ли, вот он как бы полезен для большого количества людей, сам дух этого фильма. Но много деталей, конечно, не совпадает. Все было не так, но дух есть. The official position of the state is that a global nuclear catastrophe is not possible in the Soviet Union. Прикручені характери таких персонажей, ключових в чорнобильській історії, як директор Брюханов, головний інженер Фомін, заступник головного інженера Дятлов. Їхні характери абсолютно фальшиві, не відповідають дійсності. Вони були не такими людьми. Вони не такі злодії, як тут вони зображені. To burn and spread its poison until the entire continent is dead. Было такое, что скрывалось все, все убиралось, ничего не говорили в открытую, такое вот. Оно так и было, понимаете. Сердце может не выдержать, я так расстроилась очень. Все это как-то... Здесь все как-то так впечатляюще, что, конечно, берет за душу очень. В целом, враження у мене позитивне, саме через те, що передається глобальність цього явища в Чорнобиль, і, по-друге, те, що передається емоційний накал. Звичайно, це не документальний фільм, але, як на мене, це і не художній фільм. Це така потужна ілюстрація до Чорнобиля. Madness.